Тепло, пікнік, шашлик. От тільки де? Розводити вогнище в Ужгороді без спецзасобів і обладнання заборонено. Тож йдемо шукати місце для пікніка до чи не найпопулярнішого в Ужгороді Боздицького парку. Тут і місце є обладнане, 20 альтанок. От тільки за відпочинок у них готуйте гроші. 100, 200, 400. От Віповська бесідка, саме велика, там до 40 людей, 400, маленька 100 і така середня 200. Ми не дозволяємо розводити багаття на землі і, ну, це забороняється в лісі розводити багаття. За ці кошти на добу отримаєте у користування альтанку, мангал та першу порцію дров. А от туалету поруч обладнаного нема. Готуйтеся бігати за кількадесят метрів. Як бачимо, по буднях тут не дуже людно, а от на вихідних записуватися в чергу на альтанку доводиться наперед. Минулих вихідних було заказані всі бісідки, альтанки і столи на поляні, і дуже багато людям, приблизно 10 компаній було, ну, на жаль, відмовлено. Якщо не хочете платити, попікнікувати тут, кажуть, можна, якщо у вас є свій мангал. А от розводити вогнище просто посеред парку заборонено. І хоч за це передбачений штраф, за кількасот кроків десятки слідів від нещодавно розведеного багаття. Ідемо далі, до популярного місця для пікніків, біля підвісного мосту. Тут теж сліди від багать. І хоч територія не пристосована, згідно з усіма нормами, багаття тут розводять. Схожа ситуація чи не на кожній набережній. Найпопулярніші серед відпочивальників – Слов'янська та Студентська. На останній саме відпочивають Віктор з друзями. Про заборону і штрафи за це хлопці кажуть, не чули. А відпочивають тут не вперше, бо піти у місті більше нікуди. Якщо приходить сезон, то ми досить часто виходимо, я знаю, можемо і по два рази в тиждень виходити навіть. На набережні, я вважаю, можна і піти в Боздож, а в Ужгороді не знаю навіть більше, ніж Боздож, не знаю, де би піти. А от спіймати пікнікувальників-порушників не так і просто, пояснюють муніципали. Хоча цього року вже виписали кілька штрафів. Щоправда, за несанкціоноване спалювання сміття. На винних, де розводять ці вогнища, ми складаємо протоколи за порушення правил благоустрою. Штраф йде на фізичних осіб від 340 гривень до 1360. Забороняється розпалювати вогнища на об'єктах благоустрою. Парки, сквери, зелені зони, дитячі майданчики, прилегла територія біля багатоповерхівок, набережні. Фактично, в Ужгороді немає безкоштовних, повністю облаштованих зон для пікніку. Альтанки та бесідки – платні. Та навіть таких місцин – катма. Тому більшість ужгородців на пікніки ходять у парки та до річки. Пожежники вже фіксують 154 загорання в екосистемах на відкритій території. Тож радять, якщо вже зон нема, підготуйте місце самі. Перше, що треба зробити, це очистити територію, де буде розпалене багаття від різного роду сміття, сухої рослинності і так далі. Радіус навколо вогнища зробити хоча б 1 метр. Ні в якому разі не розводити багаття на відстані ближче, ніж 10 метрів до якихось окремо стоячих будівель. Розведення багаття у недозволених місцях може закінчитися не тільки штрафом, а й пожежею. Тож, якщо зібралися на пікнік, краще брати достатньо води, щоб загасити вогнище і переконатися, що не жевріє. Або ж взяти з собою спеціальний дорожній мангал. Найпростіший можна придбати трохи більше, ніж за 2 сотні.